всем зрителям мого канала. Сьогодні довгожданий вихідний. І я йду в своє таке маленьке міні-путешествие в ліс. Сьогодні планую хорошо провести время, отдохнуть в лісі, что-то приготовить і просто насладитися замечательною нашою природою, яка нас окружає. Со мною, як завжди, Хоробрий, якщо вам видно. Висяк. Хоробрий вже на розвідку побіг. З мамою теж. Вот только, знаєте, только чувствую вихідні, от іменно приходить субота, я виходжу в двір, все, він вже сипі рветься, вже дето хоче піти погуляти, пригає, коротше, весь такий активний. Я кажу, ну що, Хоробрий, пішли. І ми з ним зібрали. Так що, думаю, сьогодні вийде хороше відео. Заранее кажу, підписуйтесь, не забувайте, ставте лайки, коментуйте мій канал. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. І в той момент подумати, як сказати, що, чим би улучшити моє відео, який би зробити вам би лучший контент і тому подобне. Так що, продовжуємо наше путешествие. Ну, а мы сейчас будем, тем временем, тут сейчас я планирую чуть пробраться, откидать снег, распалить костер и раскинуть такой временный свой лагерь для отдыха. Тут мы сейчас что с вами поготовим, я думаю, вам понравится и буде интересно подивитися, як я тут готовлю. Так що приступаємо к роботі. Купив я опять пилку, такого плану, як у мене, ви пам'ятаєте, на моїй хатці стерили. Дивіться, я її, коротше, обрізав отак от. Зараз вам покажу. Бачите? От, дивіться. Я тут з краю обрізав. Края, щоб не гострі були, не пробивали рюкзак і не пораниться. І зробив її коротше, це примерно, сантиметрів на 10 зробив коротше. І тепер така вийшла замечательна, дивіться, удобна пилочка, головне недорога, доволі хорошо пиляє, в рюкзак поміщається. І я так подумав, поки зачем мені купувати яку-то дорожу, туристичну, яка стоїть в районі від 700 гривень. Якщо можна купити за 130 гривень, намного дешевле, і мені поки мені хватить в моє путешествие. Так як я далеко ще особо не ходжу, в дальні прям походи, то це буде мені прям предостаточно. Вкинув рюкзак і пішов.
2-літровий казан. Додати 2-літровий казанчик. І в ньому я зараз кип'ячу воду і думаю зробити вкусний такий лісний супчик з куріних крилиць. Добавлю чуть-чуть лапши з мівіни і кільку в томаті. Довольно таки должен получиться интересный вкусный супчик лесовый. А также я планирую сходить, нарвати ягод и сделать вкусного ароматного чаю лесного. А потом, уже в конце, думаю, поджарю греночок по традиции и с домашними колбасками на жару. Должно довольно получиться вкусно и интересно. Слегка так, можно слышно, сривається вітерець. Ну, нам він не помеха, так як ми сидимо в такому місці, де доволі тихо і уютно. Бачите, так дерева чуть шатає. Ну нічого. А хоробрий жде, коли вже буде готовий наш супчик. Нічого, хоробрий, скоро супчик буде готовий. Так, зараз ми подивимося. Вода вже, мабуть, закипіла. Да, вода закипіла, зараз ми кидаємо сюди картошечку. Супчик уже кипить. Картошечка з м'ясом вариться. Дивіться, як отлично. І одновременно поставлю чайок, хай теж закипає. Поки буде суп варитися, планую попити чайка. Так, хоробрий, іди сюди, не лазь там, бо у нас такий хоробрий любить щось тащить. Так, пішли поки сходимо, чайок пошукаємо. В общем, все кипить, все жариться. Так, зажарочка наша готується. Кстати, у зажарки пішов аромат на весь ліс. Так, суп уже кипить. Чай вже, кстати, готовий, треба знімати, хай настаюється. Так. Скажу, так, тут жарко. Так от. Да, армійський котелок теж виручає. Удобний тим, що, бачите, в нього є, так як можна, є іменно сам казанок для чаю і, бачите, сразу і сковородочка така. Який можна щось підігріти, піджарити. Як я в даний момент зажарку жарю, фу, дим в глаза. О, так, зажарочка практично готова. Будемо зараз засипати в супчик. Жарочку добавив. Макарошки теж добавив з мівіни. Вони як проваряться намного вкусніше, ніж обично. Знаєте, мівіну запариш. Картошечка вже потихоньку розварюється. М'яско теж ось готове. Так, зараз на сольку попробуємо. Ось тут чуть уменшило, щоб не так швидко википало. А ну. Так, отлично. Не вистачає, звісно, солі. Так, і додаємо кільку в томаті, як я казав. Зробимо такий супчик чуть-чуть со вкусом рибки. О. І думаю, це вполне достатньо риби. Можна самого томатика додати рибного. От. І буде, кажу, в лісі це вкуснятина. Дивіться, як він такий цвіт отримав краснуватий. Це я вже іменно додаю кільку в томаті, вже в кінці, вже практично суп наш готовий. В кінці додаю, накриваю і хай потихонечку так він доходить. Він настоїться і вийде отакий вкусний суп. А ми зараз поки поп'ємо чайку.
В общем, все в нас готово вже. Супчик отакий наваристий, вкусний приготовився. Такий получився корінно-рибний суп. Чай теж настоявся. Грінки вже готові, можна убирати. Ще цю сторону піджаримо. Колбаски теж наші піджарили, дивіться, які вкусні. Пахнуть. Гляньте, яка красота. Получилась взагалі вкуснятина. І зараз, мабуть, сядемо ми кушати. І хороброму, звісно, теж насипемо, пускай остине. Бо він у нас, бачите, жде, коли вже ж буде готово. Бачите, яка красота. На кострі все виходить просто божественно, як кажуть. Так. Ну що, приступаємо к дегустації, да, хоробрий? Зараз будемо дегустувати нашу всю цю вкуснятину. Ох ти, паразит. Тікай. Все у нас вже приготовилось, як кажуть, стол накритий. І приступаємо вже к окончательной дегустації нашої такої от лісної кухні. Мій супчик корінно рибний такий. Получився дуже апетитний. Знаєте, настоявся, чуть остив. Взагалі, исключительно. Хороброму я теж насипав на мисочку. Пускай остива, то що як вічно на гаряче насиплю, ніт би підождати, поки стервіньо перевертає. В общем, хоробрий є хоробрий у нас. Я сьогодні так скажу, провів время хорошо, на природі дуже довольний. Зараз спробуємо колбаску, така вкусна. Колбаска вообще аппетитна. Це все дело, знаете, с греночкой, чесночком. Вообще идеально. Що я можу сказати? Такі, знаєте, виходи на природу. Я в останнє время став в душі любити. І стараюсь, як би сказати, можливо, більше виходити на природу. Коли мені було десь лет 10, я почав повні ходити на яри. І годів так до 15 гуляв доволі активно. Ну, потім якась молодость, гулька, дискотека, як то на то шло. Ну, пройшли года, і мене опять почало тягнути в ліс, до кострів, до вилазок, до ночовок. В общем, я вернувся туди, куди хотів. В общем, я займаюся тим, що я люблю. Бачите? І тим, що я займаюся, я питаюсь показати все це діло вам. От, костри, там, що-то готовлю, що-то строю. Я думаю, є люди, яким це буде дійсно інтересно. Есть, конечно, как сказать, да, неинтересно, фигня, я бы снял бы лучше. Ну, пожалуйста, снимайте лучше. Или там занимайтесь, кому что нравится. Я же заставляю именно заниматься тем, чем занимаюсь я. А так, це сказать, моя стихия. Природи, всякі прогулки на природу, в общем, что-то поготовить, просто я це дело обожаю. Кстати, ви знаєте, як я люблю велопокатушки. Ну, зараз не сезон на наші велопокатушки. Це, думаю, діло буде вже на весну, вже як буде, ну, все розтане, буде більш нормальна погода така для велопутешествий, велопокатушок, то буде довольно виходить нові інтересні відео. Та і взагалі на моєму каналі в цьому году запланировано дуже багато відео на різні теми. Так що, я думаю, вам скучно не буде. І той, хто не підписався, підписуйтесь. Я буду з часом свій контент улучшати. І думаю, будуть получатися для вас хороші дуже відео. Хоробрий дрімає, звісно, вам не видно. Так сидить і спить. В общем, що тут, ребята, сказати. Все очень в мене вийшло вкусно, все, як я дійсно хотів. Зараз покушаю, ще поп'ю чайку, віддихну, понаслаждаюсь цією красотою. А вам що можу сказати? Підписуйтесь,
Советуйте мій канал друзям. И жду гостя, кажуть, на своем канале. Ставьте лайки под видео. Комментарии очень люблю почитать. Ну что, ребята, всем пока. До следующего видео. С вами Химик 87.